потужний вибух, а потім звуки розбитого скла. Діана схопила донечку і хутко вибігла на двір, а потім спустилася до підземки. Вони тільки в підземці зрозуміли, бо тут вже були поліцейські, їздили служби порятунку, то вони вже до них дійшло, і син плакав, каже, що наш будинок теж, каже, зірветься. Серед ночі російська ракета влучила в центр житлового масиву Кривого Рогу та поцілила прямо у готель. Будинки навколо побили вибуховою хвилею. Постраждала і домівка пані Лілії. Був хлопок, стекла полетіли на мене, на дитину. Пилюка страшна, гарі, дихати не було невозможно. А у самому готелі знаходився Микита. Говорить, що дивом вцілів. Мабуть, десь звідсіля прилетіло, тому я не розумію, я був внутрі. Окрім готелю, пошкоджено ще 4 багатоповерхівки, 8 авто, 6 магазинів. Росіяни знищили і кафе пана Богдана. Вибуховою хвилею знесло стінку, уламками побило вікна. Усе, немає бургерної. Всередині, бачите, все розвалило. Все починатимемо з нуля. Головне, що всі живі-здорові. Дякуючи Богові, що не вдень. Внаслідок влучання ворожої ракети у готель загинули 2 людей. Ще щонайменше 5 постраждали. 2 з них у лікарні. Це 43-річна жінка та 37-річний чоловік. В нашій лікарні знаходяться 2 пацієнтів. Стан одного пацієнта важкий, він знаходиться в реанімації, стан другого пацієнту середньої ступені важкості. По характеру травм це переважно забої і садна декількох частин тіла. У знищеному російською ракетою готелі досі тривають пошуково-рятувальні операції. Тут на руїнах працюють з півсотні рятувальників та кінологів, шукають ще 2 людей, які можуть залишатися під завалами. Один із тих людей, які, ймовірно, знаходяться у зруйнованому готелі, це 22-річний хлопець. Дуже тяжко, тому що у нас іде зараз повітряна тривога, і ми все время повинні прятатися, уходити в укриття. Тому, може, сьогодні до вечора ми знайдемо, а може, до завтрашнього дня. А у нас є з нами на роботу кінологи. 28 серпня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок російського удару по місту. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».